У Народному домі міста Броди організували чудовий концерт. Деталі його проведення дивіться у сюжеті. Кожен звітний концерт – це творчий іспит як для викладачів, так і для учнів. Серед них є початківці, які подають великі надії, так і випускники, які у подальшому будуть підкорювати великі сцени. У цей день діти не лише виконували малозвучні пісні, але й показували свій талант у танцях. Такі концерти завжди збирають багато глядачів, переважно більшість з яких – батьки-вихованці школи, а також жителі міста. На завершення концерту директорка Центру дитячої та юнацької творчості Наталія Смаль висловила щиру подяку батькам та вихованцям студії за участь у проведенні свята. Сергій Нікішин, Василина Куйт, Дмитро Стоцький, телеканал «Броди онлайн».